Продовж 2 тижнів близько 300 військовослужбовців із 9 країн будуть навчатись планувати військові операції, реагувати на бойову обстановку та ухвалювати рішення на основі оперативних даних. 29 жовтня на базі 199-го навчального центру десантно-штурмових військ Збройних сил України стартували 20-ті військові навчання «Клинова арка-2019». За словами командувача десантно-штурмових військ, для українських воїнів такі навчання є чудовою можливістю повчитись. Але разом із тим і інші учасники, серед яких є країни-члени НАТО, можуть перейняти частину унікального бойового досвіду, який українські воїни здобули впродовж останніх 5 років. Збройні сили України участь приймають в цьому навчанні з 2011 року. Це корисне для нас, для наших офіцерів навчання. Ми набуваємо досвіду, ми набуваємо нових знань, ми набуваємо сумісності з країнами-членами НАТО. З кожним роком ці заходи стають дедалі для нас простіші, дедалі рідніші. Я думаю, що офіцерам і Грузії, і інших країн буде також цікаво почути моїх офіцерів, тому що є чим поділитися. Це навчання якраз націлене на те, щоб обмінятись досвідом. Ми вивчаємо їхні процедури, ось, але той бойовий досвід, який вже є, він просто втілюється в ці процедури. Співорганізатори навчань розповідають, найбільше уваги буде сконцентровано на плануванні військових операцій та ухваленні рішень в залежності від зміни бойової обстановки. Українські військові, які беруть участь у навчаннях «Клинова арка», продемонстрували, що вони здатні адаптувати процеси та засвоїти деталі діяльності, необхідної для планування в рамках операцій з підтримки миру. Багато солдат приходять з незначним досвідом, але до кінця навчань демонструють справжню ефективність і за короткий час проходять довгий шлях до засвоєння цих процесів і процедур. Наші зусилля зосереджені на тому, щоб допомогти їм зрозуміти процес, щоб вони могли взяти його та використовувати в різноманітних умовах. За допомогою комп'ютерної програми GCATS в ході навчань моделюються різні ситуації військового протистояння. На основі отриманої інформації офіцери штабів повинні своєчасно та правильно відреагувати на дії умовного противника. Мета цих навчань – дозволити командуванню ефективніше прийняти рішення. Тому що це інтернаціональне навчання, маємо багато представників командування з інших країн, які теж знаходяться десь зі своїми штабами, і вони випрацьовують взаємодію між собою, вони планують операцію, використовуючи певні натовські стандарти MDMP. Я участвував в багато навчаннях, завжди є, як сказати, аура змагання. Загалом навчання триватимуть впродовж 2 тижнів, і в Житомирі, столиці українського десанту, вони проходять вперше за 20 років.